Через важке захворювання хребта пані Ірина отримала інвалідність першої групи. 7 років тому вона була повністю паралізована. Зараз вона заледве рухається, а кожен крок дається із сильним болем. Власне, пані Ірина і розповіла нам про 3 гривні 90 копійок, які днями надійшли їй на рахунок з позначкою «Соціальна допомога». Львівська обласна адміністрація дає таку допомогу в розмірі 1 гривня 30 копійок на компенсацію телефонних розмов. Тобто мені за 3 місяці, за 7 років я ніколи не мала тієї допомоги, за 3 місяці мені дали 3,90, за що я дуже їм дякую. Ще 2 листопада 1995 року тодішній голова обласної адміністрації Микола Горень підписав розпорядження про додаткові заходи щодо посилення соціального захисту інвалідів. Розмір не мінявся останні 18 років. У 1999 році у розпорядженні передбачили по 1 гривні 30 копійок компенсації за телефонний зв'язок кожному інваліду першої групи. Та за 18 років, відколи розпорядження виконується, українська валюта знецінилась у 10 разів. Тобто теперішня 1 гривня 30 копійок – це те саме, що тодішні 13 копійок. Парадокс у тому, що пані Ірина, якій прийшла така компенсація, того ж дня зранку відключила домашній телефон, бо вже не може за нього платити. Нині абонентська плата в середньому складає близько 70 гривень. Я не можу спати до сьогоднішнього дня. Мені настільки плювок в душу, в лице, що настільки принизливо, хай би собі забрали ту 1 гривню 30 копійок. З обласного бюджету кошти надходять до органів місцевого самоврядування, а ті вже виплачують їх за призначенням. У міському управлінні соцзахисту розповіли, щомісяця таку компенсацію за телефон – отримують 433 львів'ян. Це не єдина компенсація, є ще, наприклад, допомога на догляд, якщо людина доглядає за особою з інвалідністю першої групи, то відповідно проводиться виплата 4,80. Чому компенсація дотепер настільки мізерна, питаємо у заступника обласного департаменту соціального захисту. Відверто кажучи, від місцевих бюджетів у нас жодного звернення про те, що, друзі, ми 1 гривню 30 копійок платимо. У нас не було. І лише оце зараз починається це питання виникати. Ми повністю погоджуємося з тим, що воно вже давно треба було це піднімати. І, очевидно, ми зараз будемо приводити це до здорового глузду. Віктор Степанюк запевняє, що у бюджеті на наступний рік вони разом із керівництвом ЛОДА будуть приймати рішення, щоб збільшити суму виплат. Обіцяю, що будемо вносити зміни і піднімати це питання, тому що 1 гривню 30 копійок, ми свідомі того, що це зараз є абсолютно нереальна цифра. Марта Когут, Юрій Котоус, Західнет новини.